були зустрічі з прем'єр-міністром, з міністром оборони, з політичними партіями і фракціями Ізраїля. На порядку денному перше питання – це, звичайно, економіка. У нас зростає товарообіг, до мільярда доларів ми вже очікуємо в поточному році, і динаміка позитивна на наступний рік. Для цього нам необхідно підписати угоду про зону вільної торгівлі з державою Ізраїль. Таку ж угоду, як ми підписали, наприклад, з Європейським Союзом і з Канадою. Це дасть можливість збільшити ізраїльські інвестиції в українську економіку, це дасть можливість збільшувати товарооборот і це дасть можливість залучати нові технології для України. І друге, це, звичайно, безпекові питання. У Ізраїля складні сусіди, у України агресивний сусід. І тому питання боротьби за свою незалежність і за свою безпеку – це питання, яке турбує народ України і народ Ізраїля. І тут нам є про що говорити. Я не хочу просто розповідати подробиці цих дискусій, але це основне, що також повинно бути предметом нашої спільної співпраці.